Вітаю вас, шановні глядачі. Ми продовжуємо свою роботу у прямому ефірі. Нагадаю, що 31 грудня ми теж працюємо. Будемо спілкуватися з вами саме у прямому ефірі, зустрічати гостей нашої студії, які, перш за все, будуть підводити підсумки року. І, звичайно, а це найголовніше, вітати вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Хоча завжди кажу, що продовжується не лише життя, продовжується службова діяльність тих людей, не лише у погонах, ну, у погонах, зокрема, які сьогодні стоять на сторожі закону нашої з вами безпеки. І я говорю про тих людей, які працюють безпосередньо і на тих територіях, які входять до зони проведення антитерористичної операції, працюють тут. І маю за велику честь, це без перебільшення, представити сьогодні Петра Миколайовича Візнюка, першого заступника військового прокурора Південного регіону України, представити його як людину, що представляє ту прокуратуру військову, яка нам близька не лише по духу, тому що вона південна, історію ми її добре знаємо, сьогодення, а те, що вона, на мій погляд, є, мабуть, сьогодні найбільш активною у забезпеченні правопорядку у різних сферах нашого життя. І ну, про це можна судити не лише з інтернет-повідомлень, а з тієї статистики, яка є насамперед внутрішньою статистикою військової прокуратури України. І є про що говорити. Я не сподівався, Петро Миколайович, доброго вечора, вітаю вас в студії. Не сподівався, я ще такий невеличкий спіч продовжу, що розпочнемо ми нашу роботу у прямому ефірі не лише от з таких добрих слів на адресу прокуратури, а можливо, будь-якісь і зауваження до її роботи, будь ласка, телефонуйте 737-7310, телефон нашої студії. Сподівався, що розпочнемо з ексклюзивного матеріалу, з повідомлення, бо саме зараз, у ці хвилини, наскільки я розумію, відбувається якесь процесуальне дійство, про яке Петро Миколайович розкаже більш докладно, але знову корупція, знову хабар, і знову активно і чітко, перш за все, і законно, відповідно, спрацювала військова прокуратура Південного регіону України. Причому затримання, наскільки я розумію, досить гучне. Подробиці у першого заступника. Ще раз вітаю. Дякую. Що там відбувається і де? Дякую. Ну, те, що можемо сказати. Я хочу сказати, що органи військової прокуратури Південного регіону взагалі пріоритетним напрямком діяльності для себе визначить, це якраз протидія корупційним правопорушенням. І в нас є напрацювання, досить вагомі напрацювання. За цей 15-й рік нами направлено до суду з обвинувальними актами 42 кримінальних провадження стосовно високопосадовців, які все ж таки люди різного рангу і державної служби, і правоохоронці, і військовослужбовці бажають нажитися, бажають отримати неправомірну вигоду. Ну і не виключення сьогодні, от перед ефіром, зараз, теперішнім ефіром, нами успішно завершена операція спільно з працівниками Служби безпеки. Затримання на гарячому при отриманні неправомірної вигоди у сумі 1 450 000 керівником розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Одеської. Ця людина хотіла за відкати, за 10%. Вона не те, що хотіла, вона була домовленість і перерахувала одній із підрядних комерційних організацій на будівництво об'єкта в одному із районів Одеси бюджетних коштів на суму майже 15 мільйонів. 10% відкату хотіла отримати тільки за одне те, що перенаправила бюджетні кошти туди, куди. Тобто, Петро Миколайович, коли кільканадцять, так буде точніше, років тому я почув, і не лише я, мабуть, багато громадян України, що у наших чиновників найкращий бізнес – то бюджет, да, і спілкування з бюджетними грошима, здивувався. Сьогодні бачу, що така схема, вона як працювала, на жаль, то сьогодні працює. А чому саме військова прокуратура займається от такими злочинами?
Ну, це вам більше всіх довіряють? Мені приємно, ви ж самі ж перед ефіром сказали, що... Ну, я сказав дійсно, те, що знаю, те, що відчуваю. Так, я скажу, що військова прокуратура є одною із кращих прокуратур на території держави нашої зараз, яка дійсно бореться і своїми результатами показує ту боротьбу корупції з корупцією. І з чиновниками різного рангу. За цей рік нами взято на отримані неправомірної вигоди в Одесі, ви ж знаєте, це обласний військовий комісар, який тривали роки працював, відпрацював свої злочинні групи, схеми по отриманню з людей неправомірної вигоди в різних розмірах, там від 200 до 1500 доларів. За отримання відстрочки від призову, за отримання відстрочки від направлення в АТО. Ну, у них це називається послуги, так? Це називається отримання білого квитка і послуги. Да, це послуги такі, вони за АТО. Це тільки один із фігурантів. Також ж нами взяло, було успішно проведено операцію, затримано на отримання неправомірної вигоди начальника управління внутрішніх справ міста Одеса. Це також наша військова прокуратура. Це також військова прокуратура. Я думаю, що люди йдуть, заявники там, де довіряють. І вони знають, що дійсно фахівці спрацюють, дійсно, що особи, які бажають нажитися, будуть покарані, притягнуті до відповідальності, тому довіряють і приходять. Петро Миколаївич, у нас є телефонний дзвінок від глядачів. Вітаю вас в нашій студії, ми вас слухаємо, будь ласка. Добрий вечір. Доброго. Хочу вас в першу чергу поздравити з наступаючим Новим Годом, Рождеством, пожелати нам всім міра, здоров'я, щастя, і щоб нічого не потрібно було розслідувати, щоб всі преступники вдруг ісчезли, і у нас був мир, і було общество самих лучших людей в мірі, в Європі, ну взагалі, вже, щоб Україна була найкраща, приміром для всіх остальних. А покуда є прокуратура, все-таки нікуди не дінешся, у мене вопрос к прокурору. Скажи, мені дуже волнує, як обезпечені наші солдати на фронті. Чому їх, вроді, 5% ВВП виділяється на фронт, на обезпечення солдат, а одягають їх волонтери? Наскільки вони питання мають обезпечені? Наскільки зараз зима? Ну, от, мені кажется, це питання прокуратури і вся. А прокурор – це прокуратор, який в Древнім Римі ще наблюдав. Дуже важлива персона – це еліта нашого правосуддя. І я дуже сподіваюся на вас, на прокурорів. Дякую. Дуже вам дякую за запитання. Ви знаєте, дуже рідко на адресу прокурорів лунають саме такі слова. Ну, це військово, я нагадаю, прокуратура, мабуть, тому і такі дзвінки. Я дякую за запитання. Безумовно, що мені теж хочеться і приємно, що суспільство оцінює високо військову прокуратуру саме. Ви ж знаєте, що були часи в 2012 році, коли була ліквідована військова прокуратура. І слава Богу, що в серпні минулого року назад відтворили і встановили, утворили військову прокуратуру. Напевне, в зв'язку з подіями, які відбувалися на сході України. І ми організували прокуратуру АТО, яка здійснює нагляд і до теперішнього часу, і тоді за додержанням законодавства саме військовослужбовцями в зоні АТО. Це до вересня місяця прокуратура, яка була на території АТО, вона входила в склад військової прокуратури Південного регіону. Ну, Донецька, Луганська, вони були підпорядковані, да, вони саме вашій прокуратурі. Але в зв'язку з реформуванням, з вересня, 1 вересня, створена прокуратура, військова прокуратура АТО, і тому ці прокуратури військові Донецької, Луганської відійшли до прокуратури АТО. І тому все, що твориться там, це вже парафія та військова сфера прокуратура АТО. Безумовно, але мені теж хочеться і дуже приємно, що наші громадяни України, як і волонтери, як і громадськість, переживають за військових і хочуть, щоб їм було тепло, затишно і добре. І я скажу, що колеги, які там, наші військові прокурори, роблять все можливе в тих умовах для того, щоб забезпечити і правопорядок, і безпеку військових, і дотримання керівниками військових органів управління тих норм, які потрібні для військовослужбовців. Безумовно, що ідеально не буває. І там ж фактично проводяться воєнні дії, і це не те, що в таких умовах, домашніх умовах. Люди живуть в палатках, люди живуть в землянках, немає тих умов, немає частіше всього і
забезпечення того, яке повинно бути, і харчування того, тому що там такі умови. Петро Миколаївич, у нас є телефонний дзвінок, наскільки я розумію, то давайте спілкуватися з містом. Доброго вечора, вітаю вас. Ну, сигналізували нам, що є телефонний дзвінок. Ви, режисери, трошки будьте уважніші. Продовжуючи тему АТО, дивіться, військовому прокурору України пану Матіосу було нещодавно задано таке запитання. Я дослідно його процитую. Кореспондент задає: наша армія поступово перетворюється на клуб веселих і кмітливих. Веселі п'ють, кмітливі знімають гроші з контрабанди. Кажуть, що наш так званий постконтрабандний синдром буде складнішим, ніж свого часу в Афганістані, бо там лише командири переправляли діаманти і гроші з вантажем 200, а в нас до злочинних схем повально залучається особовий склад. Це може призвести до появи великої кількості кримінальних злочинців, які проти справді героїчно воювали. Як ви будете притягувати їх до відповідальності? Я розумію, що дещо некоректно, звичайно, поставлено запитання. І все таке. І в цій студії були військовослужбовці 28-ї бригади. Ми знаємо, це теж резонансна справа з одним із командирів батальйонів. На якому етапі вона сьогодні знаходиться, позивний цього офіцера Турча? І всі знають в Одесі, в Україні про цю історію. Безумовно, що і про це засвідчує той факт, що нами внесено в ЄРДР і зараз розслідується кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем одних із військових командирів батальйонів, які надавали, так, в кавичках, послуги з перетинання лінії розмежування вантажів. І затримано було на той період 10 вантажів, фур так називаємо, які сотні тонн везли продуктів на ту сторону за лінією розмежування. Все це було затримано. З ініціативи військової прокуратури Південного району накладено арешт і на вантаж, і на автомобілі. Зараз в ході досудового розслідування закінчиться, воно буде визначено, хто буде винний і що з тим вантажом буде робити. Чи він конфісковується і буде в дохід держави. Так же саме продукція буде реалізована і в дохід держави. Скажіть, будь ласка, от я слухаю про ті резонансні справи, які розслідує військова прокуратура Південного регіону, там оці впровадження робить. Чи часто погрожують військовим прокурорам? І якщо так, то хто це робить? І чи носите ви з собою зброю? Ну, час такий, військовий. Ні, ну, ми як... Я знаю, що в студії зараз начебто немає зброї, це точно. Ні, точно. Ми все ж таки військовослужбовці, і ми зобов'язані мати свою табельну зброю. У нас, безумовно, що у кожного офіцера є табельна зброя. Вона зберігається у збройній, там, для зберігання зброї кімната у нас є. Є черговий. За потреби, ми, коли виїжджаємо на події якісь, безумовно, що офіцер може брати зброю. Випадків, щоб нам погрожували, фактично не було. Було, де в нас блокували, от коли ми затримали командира батальйону 28-ї бригади, то військовослужбовці заблокували. Ну, коли прийшли до нас і ми розказали всі матеріали, які в нас в наявності, разом з адвокатом і громадськістю, вони повернулися і сказали: нехай вирішує суд, як буде, так буде. Тому ми не зацікавлені в тому, щоб десь показати якийсь негатив на військовослужбовців. Військовослужбовці для того, щоб захищати батьківщину і чесно виконувати свій обов'язок, а не займатися комерційними діяльнями і заробляти на цьому гроші. Коли гинуть на сході люди, це цинізм і... Це злочин. Злочин, ну не тільки це... Навіть не можна знайти вислів в такому. Це не людина, якщо вона займається на смертях. Чувають випадки, я трошки про особисте, коли у вас виникають якісь емоції, не завжди негативні, позитивні, можливо, да? Ви розслідуєте якусь справу чи проводите якесь затримання, і от якийсь, ну, такий симбіоз буває, що начебто людина і щось там скоїла, але бувають такі обставини, що начебто вони її до цього підштовхнули. Як оту грань провести, оту межу між дійсно правдою і тим, що трошки якесь інше? Бувають сумніви? Ну, безумовно, сумніви бувають. І коли спілкуєшся з людиною, яка скоїла правопорушення, безумовно, що ми схиляємо до того, що людина розказує нас. Цивілізовані методи, людські методи спрацювання слідчих, нема ніяких насильницьких дій, просто
психологічно працюють слідчі так з людиною, що людина дійсно, у нас немає випадків, які би щось скривали, що людина дійсно розказує ту правду. Ми підштовхуємо для того, щоб вона сказала правду, щоб ми могли правильно кваліфікувати той склад правопорушення. Це людина сама повинна бути зацікавлена в цьому, щоб не навішати на неї чогось іншого і неправильну кваліфікацію зробити. Тому ми підштовхуємо, і людина фактично зізнається в тому, що скоїла. Дивіться, ваші відповіді і попередні, і зараз виникає два питання, як мінімум. Перше, це кадрове ваше забезпечення, кадрове забезпечення військової прокуратури. Де ви берете людей? Як ви їх перевіряєте? Бо, знову таки, можна кивати на час, він складний, і це правда, але люди мають нести якісь високі моральні якості. Це перше запитання. І друге, ви говорили про спілкування з громадськістю. Я знаю, я це констатую і за моїм проханням особистим, коли були перші сигнали по 28-й бригаді, військові прокурори зустрічалися і з волонтерами, і з військовослужбовцями, і конфлікти ці вирішувалися. Це правда, дійсно. Як сьогодні з громадськістю працюєте? Бо легше всього навісити ярлик і запросити когось там блокувати, пікетувати, і насправді виявляється потім пшик. Як вам вдається? Ну, ми взагалі дуже вдячні і волонтерам, і громадськості, які нам підказують, які нам дають інформацію. Ми запрошуємо їх на оперативні наради, які проводимо, на службові наради, де вислуховуємо їхні побажання, де вислуховуємо їхні інформації про порушення прав військовослужбовців, де вони розказують інформацію про те, що керівники чи командири військових частин десь не виплачують грошове забезпечення. Десь... Ця проблема є до цього часу, так? Проблема є до цього часу, безумовно, і ми реагуємо. Ми, на жаль, з минулого року, з липня місяця, органів прокуратури забрали функцію нагляду за дотриманням законів, і воно не дає нам можливості перевірити ті факти, які вказують. Це дуже негативне явище. І користуючись нагодою, я хотів би, щоб громадськість, якраз саме громадськість і журналісти це питання піднімали. Тому що ви ж знаєте прекрасно, що, як от жінка говорила, що прокуратор – це око, і він повинен бачити все. Зараз ми здійснювали нагляд військової прокуратури за бюджетними коштами, витрачання бюджетних коштів. Ви знаєте, що на цей рік, на наступний рік, 2016, бюджетом передбачено 113 мільярдів бюджетних коштів на безпеку і оборону держави. Так. Як вони будуть витрачатися? Безумовно, що це було б добре, коли було б нагляд, куди він іде, куди ці кошти витрачаються. І у нас нагляд, все майно військових, воно державне, форма власності державна. Безпека і оборони військові, там же і зброя, і боєприпаси, обороноздатність держави. Це дуже важливі питання, які не можна випускати з-під нагляду. Повинен бути нагляд за додержанням законів. І тому нам складно в цих умовах працювати, тому що інформація, ми не можемо її перевірити. Ми звертаємося до військової служби правопорядку, яка надає допомогу, вони перевіряють, до державних фінансових інспекцій, щоб провели ревізію. Але не завжди ми отримуємо те, що ми хочемо, тих результатів. Тому що, наприклад, все ж таки військова служба правопорядку, вона є складовою Збройних сил. І вони не показують того об'єктивного фактажу, який є на справі. Що могла показати військова прокуратура. Так, що могла би спрацювати і винести. Це від цього тільки втрачає держава. Це, що стосується, безумовно, тому ми дуже вдячні і ми залучаємо громадськість, ми дуже часто проводимо наради з ними, оперативні наради, міжвідомчі, заслуховуємо своїх працівників за їхню вказівку по перевірках, по кримінальних провадженнях, якщо є там якісь негаразди. І тому і появляється довіра до нас. Тому що вони розповсюджують інформацію про те, що дійсно військова прокуратура адекватна, вона реагує на всі факти, і ми дуже-дуже вдячні, я кажу. Що стосується кадрового забезпечення, ну, наша військова прокуратура за чисельністю, вона не настільки багата, якщо порівняти то з прокуратурами областей, то це десь в декілька разів менше. У нас всього-навсього 139. Це враховуючи той обсяг завдань, які ви сьогодні виконуєте? Так, да, враховуючи той обсяг завдань, в нас всього 139 прокурорсько-слідчих працівників. Це які розташовані у 8 областях, в 6 областях, 8 прокуратур гарнізонів. Да. І того ми не можемо охопити того, що піднімають і волонтери, і громадськість, і засоби масової інформації. По-перше, немає недостатньо нам людського ресурсу,
і недостатні повноважень. Друге питання – плинність кадрів. Безумовно, що в зв'язку з утворенням прокуратури АТО і до того, як вона ще була утворена, в нас багато офіцерів, більше як 50-59 офіцерів, прокурорів проходили службу в АТО. І частина з них погодилася перейти на постійну службу туди. І за цей рік, за 2015 рік, біля 60 чоловік з нас плинність кадрів. Вони просто перейшли до інших військових прокуратур. Це втрата, це третя частина, більше як третя частина прокуратури штатної чисельності. Тому, але шукаємо, знаходимо з військових юристів, колись військової служби правопорядку. Ми колись було таке розуміння військових, як військовий дізнавач. Тобто ми його брали, він біля прокуратури вчився проводити перевірки, розслідувати, виконувати доручення слідчого, прокурора і підготовили для себе такі кадри. Тому ми вже ті кадри, які ми підготували, ми знаємо, що це надійні кадри, що вони добросовісні кадри. І військові завжди не рахуються з часом. Вихідний день, вечір, не вечір, ніч працюють. Тому, до речі, ви будете працювати 31 грудня? Чим будете займатися? Особисто ви і ваші підлеглі? Ну, ви бачите, що люди, які хочуть нажитися на хабарах, неправомірній вигоді, не дають нам відпочивати і сьогодні, і завтра. Безумовно, що по реалізації кожен прокурор, військовий прокурор гарнізону, в нього свої плани, своя інформація. У нас розслідування, терміни слідства є, тому що це приводить до того, що ми будемо працювати. Можливо, якийсь там один день і будуть відпочивати, але так. Перегляд, є ще такі болісні питання для нашого суспільства сьогодні, які, можливо, є у сфері ваших інтересів професійних. Це питання мобілізації, це питання призову на військову службу. Дуже багато там нарікань і до влади, в тому числі від мобілізованих, наприклад. Чи може прокуратура якимось чином впливати, контролювати той процес, враховуючи, що у вас дійсно ці функції за наглядом сьогодні забрали? Дуже складно, але я хочу сказати, що ми за цей рік 2015, під час проведення мобілізації 4-ї, 5-ї, 6-ї хвилі мобілізації, проводили вивчення, дослідження стану додержання законодавства, що стосується мобілізації. Ми осторонь цього питання не стоїмо. Спільно з прокуратурою Одеської області в березні була проведена координаційна нарада з залученням правоохоронців, обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, де було розписано працівників міліції, хто що повинен робити. Безумовно, що не всі військовозобов'язані хочуть проходити військову службу, мобілізуватися. Вони знають, що їх направлять в АТО, тому люди десь приховуються, переховуються. В зв'язку з цим ми заставляємо працювати військову службу правопорядку, міліцію. Ми за ухилення від проходження служби вносимо відомості до єдиного реєстру, розслідуємо. Якщо не можемо з'ясувати, де, і зорієнтували роботу військових комісаріатів так, щоб вони матеріали, хто ухиляється від проходження служби, хто не приходить, не з'являється до військових комісаріатів, направляли до працівників міліції, які здійснюють розшук таких військовозобов'язаних. Ну, упирається воно все в те, що проблеми з військовим обліком. Колись був військовий облік, і обов'язок проведення військового обліку лежить не тільки на військових комісаріатах. Це дуже важливо. Це дуже важливо, коли і директор підприємства, і житлово-ЖЕКи, і керівники навчальних закладів, і директори підприємств дають ті відомості військовозобов'язаних, які, та це обов'язок по закону, повинні вони давати до військового комісаріату перелік осіб військовозобов'язаних, які підпадають під проходження служби і статус військовозобов'язаних. Але теж десь ухитряються, умудряються, списки не подають, повістки не вручають за дорученням військових комісаріатів. І виникає проблема. Ну, в зв'язку з цим, а план мобілізаційний то є, і військові комісаріати для того, щоб виконати мобілізаційні плани, вдаються до порушень закону, виловлюють, заїжджають в гуртожитки. Ми на ці питання реагуємо. У нас є кримінальні провадження на неправомірні дії військового комісаріату по місту Одеса, де вони там виїжджали, і була скарга одної жінки з Івано-Франківщини, що її чоловік
був на сесії, перебував, а родом то з Франківщини. І приїхав з військового комісаріату вранці в 6 годин гуртожиток, загребли всіх і військовий комісаріат. Такі випадки є, але ми реагуємо, ми обов'язково реагуємо. І з цього приводу ми, військова прокуратура Південного регіону, після того, коли побачили, що мобілізація проводиться не таким чином, як вона повинна проводитися, що немає належного обліку, що військові комісаріати згуртувалися, військові комісари і їхні там довірені особи, за відкати звільняють від проходження служби, від мобілізації. Ми це побачили. Крім того, що ми внесли, розслідуємо кримінальні провадження такі є, ми написали начальнику Генерального штабу подання. Внесли подання в порядку статті 65 закону про запобігання корупції. Для того, щоб Генеральний штаб провів службове розслідування, з'ясував причини і умови цього, чому воно так відбувається. Ну і безумовно, що притягнув до відповідальності осіб винних в цьому. Тому що... Як до вас можна звернутися? Особисто, можливо, до вас, до військової прокуратури Південного регіону? Двері завжди відчинені, до нас люди приходять, звертаються із зверненнями. І вони не бояться, я це вже зрозумів. Приходять, радяться, і ви ж знаєте, що зараз внесли зміни до закону України про звернення громадян, де є електронне звернення, і можна не з'являтися, можна на телефон зателефонувати, в нас є гаряча лінія, є телефон чергового, і в електронної пошті відправляють звернення про ті факти, про ті правопорушення, вказують нам, і ми реагуємо по мірі можливості, ми реагуємо на такі факти. Дмитро Миколаївич, я розумію, що із ваших відповідей, взагалі просто знаю, що життя сьогодні не дає вам багато вихідних, якщо взагалі дає, але ви просто зобов'язані привітати одеситів, мешканців міста з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Будь ласка, звертайтеся. Я дякую за таку можливість, і безумовно, що я хочу привітати всіх мешканців міста Одеси. Чарівне місто, дуже гарне історичне місто. Я хочу сказати, що не так давно живу в Одесі, тому що тільки з лютого місяця, раніше я 14 років в Києві жив. Ну, за 10 місяців мені Одеса більше сподобалася. Я вже себе вважаю одеситом. Тому, шановні одесити, вітаю і військовослужбовці Південного регіону, всі, які живуть в Одесі, живуть за межами Одеси. Вітаю вас з новим наступаючим 2016 роком, з наступаючими різдвяними святами. Я бажаю всім, перш за все, це для нас всіх мир, щоб на кінець для України настав мир. Це довгоочікуваний мир. І я думаю, що немає такої людини зараз на території України, яка чи за ту лінію розмежування, чи з цього боку. Всі люди чекають миру. Тому дай Бог, щоб Господь Бог почув наші слова, дав нам миру, міцного здоров'я, порозуміння. А правопорушників, я думаю, і прошу, щоб вони схаменулися, і може в наступному році вже, да. Тому що ми будемо реагувати на всі випадки, тому не порушуйте закон. Дуже вам дякую. Дякую нашим глядачам. І хочу єдине, що додати, що не можна втрачати надію. Треба вірити до останньої миті, бо буває так, що саме остання мить, здається, остання мить, вона стає провісником якихось нових подій, нового життя і тієї весни, того миру, про який Петро Миколаївич сказав, про який мріємо ми усі. Вітаємо з наступаючими вас святами. Пам'ятайте, що мить, вона ніколи не буває останньою. Бо вона мить до нового життя. До зустрічі. Дякую.